81 ракету та 8 шахедів по Запорізькій області випустили окупанти протягом минулої доби. Зокрема, ракети Х-101 та Х-555. Про це Суспільному повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Під час атаки було знищено 34 із 48 ракет і було збито 4 з 8 безпілотних літальних апаратів. Що стосується Запорізької області, то ворог наніс удари по об'єктам критичної інфраструктури. За повідомленням повітряних сил, такої атаки ще не було, коли було застосовано скільки калібрів. Взагалі було випущено ракет скільки Росія виготовляє за місяць. 34-річний чоловік дістав травм внаслідок обстрілу Запоріжжя ввечері 9 березня. Також вибуховою хвилею пошкоджено 2 заклади освіти, йдеться на сайті Запорізької обласної прокуратури. Розумом Росію зрозуміти неможливо. І кожен обстріл нашої інфраструктури цивільного населення ще раз підкреслює те, що ми маємо справу з країною і з армією терористів.